там. Там где? Левиша. Левиша, левиша, левиша. Короткими. Огонь. Ну, ми зараз перебуваємо з вами на півночі Харківщини, в одному із населених пунктів. Виконуємо завдання по прикриттю наших підрозділів від ударів армійської, в основному авіації, противника. Тому що в цьому районі вони дуже часто з'являються. І наше завдання – їх збивати при появі засоби, тому що зенітна установка все одно є більш примітним засобом ураження, які просто вже бояться на нашу територію залітати, близько підлітати. Вони знають, що... Мало! Стає! Вперед, вперед, виходимо! Хто з ними? Давайте, швидко, виходимо!